До Хмельницького завітали кращі юні плавці країни. Ми не маємо права навіть в такий час забувати про наших дітей, про наше майбутнє, про їх фізичний стан, про їхню загартованість. Здорова дитина, здорова нація. Участь у змаганнях беруть майже 300 юнаків і дівчат. Беруть участь 11 команд, в тому числі наша команда. Є приїжджі команди. Три команди приїхали з різних спортивних шкіл міста Вінниці. Дві команди з міста Чернівців, Івано-Франківськ, Калуш, Івано-Франківська область, Тернопіль, Нетішин і Тіофіпольський район. Це особиста першість серед дівчат та юнаків, які приїхали. Це між собою. Командної боротьби не буде. Єдине, що командна боротьба буде в естафетах. Делегація з Нетішина – одна з найчисельніших на турнірі. Ми вже раніше брали участь в таких чемпіонатах. Це дуже хороші чемпіонати для розвитку діток. Більша частина дітей брала участь в таких змаганнях, а менша частина дітей в перший раз стартують. Діти їдуть з задоволенням, особливо менша вікова група, які беруть перший раз участь у таких змаганнях, вони дуже задоволені. Великі надії хмельницькі тренери покладають на плавчиху Валерію Боровицьку. Дівчина займається плаванням вже 8-й рік. За цей час Валерія ставала неодноразовим переможцем змагань різних рівнів. Бувала на змаганнях в Польщі, на всеукраїнських. В Польщі я здобула 2 перших місця, 2 других і 1 третє. Була на різних областях. На областях я завжди перша. Після перемоги в мене хороші відчуття, тому що мене всі поздоровляють і чувствую себе чемпіонкою. Впевнений у своїх силах Віктор Андрушкін із Тернополя. Брат почав займатися, та я вирішив спробувати і сам захотів. Недавно почав заробляти медалі. Розраховую на друге місце. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий. Для інформаційного випуску.